Ассаламу алейкум, дорогие братья и сестры, добро пожаловать в мой канал. А мені мама говорила, не роби дурниць, а я тримав собі надалі сотні таємниць. Перестав дивитись на світ своїми очима. Настав той момент, що важко жити без диму. І це мій стимул, ти його нікому не віддавай. Я твоє небо і мене ти не забувай. Знай, що буде завтра гірше тобі, суко. І як ти проси, я не подам тобі більше руку. Напевно погано живеться людям без фарту. Кайф чути брехню, коли знаєш правду. Але настала та мить, коли вже все задовбало. Чому не втік, тоді скажи, що мене тримало. І якщо я в твоїх очах сильно опустився, то Макар помер, новий народився. Зі схема репу, напевно вже знайома усім. Всім привіт, біля мікрофона п'яний. А мені мама говорила, не роби дурниць, а я тримав собі надалі сотні таємниць. Перестав дивитись на світ свій.